Із протестами і сутичками відбулися місцеві вибори у Косові. Явка виборців становила майже 46%. Окрім охочих проголосувати, на дільниці прийшли і противники голосування. Вони вигукували обвинувачення і образи в бік громадян Косова та міжнародних спостерігачів. У традиційно сербських муніципалітетах зафіксовано найбільше випадків насильства. У косовській Мітровиці невідомі розгромили місцеву школу, де були розташовані 16 виборчих дільниць. Незважаючи на протестну активність, косовська ЦВК обіцяє оприлюднити результати уже сьогодні. Республіка Косово проголосила незалежність від Сербії 2008 року. Незалежність Косово визнали 104 країни. Україна не визнала. Однак нині там перебуває контингент української місії ООН, більш як 400 наших військовослужбовців. Звісно, ці вибори набагато важливіші від усіх попередніх. Це можливість розв'язати проблеми не лише на місцевому рівні, а на рівні усього Косово. Я вірю, що підтримка урядів Приштини і Белграда і підтримка міжнародної спільноти, заохочення людей йти на дільниці – це чудова мотивація до покращення. Я переконаний, ми матимемо найкращих представників у місцевих органах влади.